Консультантка Фонду народонаселення ООН в Україні Ганна Карпиченкова каже, з початком пандемії кількість людей, які зазнали домашнього насилля – фізичного, психологічного або економічного – збільшилась на чверть. І ця тенденція не тільки для міста Дніпра, і навіть не тільки для України, а для всього світу наразі. Тому так місцеві органи влади при підтримці міжнародних спільнот, громадськості мають реагувати на це і забезпечувати захист, підтримку. За підтримку організації у Дніпрі створили другий комунальний шелтер для жінок, які зазнали насилля в родині. Тут можуть отримати допомогу жінки віком від 18 років. Завідувачка центру Марія Дядічко каже, готові надавати підтримку і людям похилого віку. Головне, аби ті мали змогу самостійно піклуватися про себе. Адже тим, хто живе у шелтері, доведеться самотужки купувати продукти і готувати їжу. Щоб потрапити до закладу, потрібно зателефонувати в поліцію або до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. Жити у центрі жінки можуть від 3 місяців до півроку, однак доведеться зібрати документи. Так як у нас городський центр, обов'язково городська прописка или на украинский мове это за походжением, что женщина, ну как бы тут проживает долгое время. Паспорт, идентификационный код, медицинская документация, это тест на COVID обязательно, это флюорография, это женские медицинские документы. Однак на це, каже психологиня Наталя Валовська, у жінок іноді немає часу. Тікаючи від кривдника, не кожна може взяти з собою навіть паспорт. Женщина убігала від аб'юзера з дітьми. Такое весна, зима, холодно. І в обнімку з мертвою собакою. Це все, що вона забрала, дітей і собаку. Оказалось, що собака вже мертва, тому що він її убив. Этот абьюзер убил собаку. Вот. И, понятное дело, никаких документов у нее не было. А на то, чтобы собрать документы, все справки медицинские хотя бы для начала, чтобы поступить в кризисный центр, в любой, нужна хотя бы неделя. Найтяжче, продовжує Наталя, прилаштовувати жінок з районних центрів. Мовляв, у маленьких містах або селах немає ані шелтерів, ані кризових кімнат, де вони б могли зупинитися, поки збирають документи. Завжди в чаті дівчатки є от така от жінка, така ситуація, такий от кейс, хто куди. За інформацією поліції, від початку 2021 року у Дніпрі було близько 1100 викликів щодо домашнього насилля в родині. Але притягнути кривдника до відповідальності можуть лише за систематичне вчинення правопорушень. Після 3 складних протоколів з рішенням суду відкривається кримінальне провадження за статтею 126.1, де є покарання до 2 років тривання під стражею. З початку року складено протоколів за статтею 173.2 – 256 адміністративних протоколів. Винесено 339 термінозаборонних приписів та відкрито 5 кримінальних проваджень. Інна Теренець, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.